Народні депутати 9-го скликання, ймовірно, не проголосують за зняття депутатської недоторканності. Обґрунтовуватимуть це обранці тим, що у разі позбавлення імунітету вони будуть жертвами політичних переслідувань. Такий прогноз в ефірі телеканалу «Рада» висловив політичний експерт Микола Мельник. Він стверджує, що навіть якщо пропрезидентська партія «Слуга народу» одноголосно виступить за зняття недоторканності, то для ухвалення рішення цих голосів не вистачить. Адже для цього потрібно 300 голосів. А монобільшість становитиме лише 254. Навіть якщо кілька депутатів з інших фракцій приєднаються, ймовірність скасування депутатського імунітету є невисокою. У «Слуги народу» 254. У фанатиків з «Голосу» ще є 20. Тобто це все одно не 300 голосів. Тому я поки що суто арифметично не вбачаю, хто буде ті 301 особа, яка безпосередньо проголосує за змін до Конституції. Нині у парламенті зареєстровано два законопроекти щодо зняття недоторканності. Один із них пропонує позбавити усіх обранців імунітету з дня вступу у дію. Інший – з 2020 року. Обидва документи очікують другого читання. Втім, Верховна Рада і так голосує за зняття недоторканності з конкретної особи у випадку підозри у злочині. Депутати 8-го скликання давали згоду на притягнення до кримінальної відповідальності 14 народних обранців, хоча Генеральна прокуратура вносило подання на 30 осіб. Тотальне оновлення парламенту. До Верховної Ради 9-го скликання увійде 3/4 нових депутатів. 323 обранці із 424 ніколи не працювали у сесійній залі. Найбільш так званих нових облич приведе у парламент партія «Слуга народу». Окрім того, у політсилі «Голос» немає колишніх та чинних нардепів, окрім Святослава Вакарчука. Він мав мандат у 6-му скликанні і пропрацював у сесійній залі один рік. Це рекордне оновлення для українського парламенту за роки незалежності. За підсумками голосування, до парламенту не потрапляє ціла низка відомих політиків, які протягом багатьох років працювали у сесійній залі. До оновленої Верховної Ради також прийшла рекордна кількість жінок. Їх буде 87, тоді як у попередньому скликанні було 53 жінки. Тобто кожне п'яте крісло займе народна обраниця. 157 мільйонів гривень з державного бюджету отримають політичні партії восени. Національне агентство з питань запобігання корупції розподілило кошти на статутну діяльність 6 партій у 3-му кварталі цього року. Зокрема, бюджетне фінансування отримують «Народний фронт» та «Європейська солідарність» по 36 мільйонів гривень, об'єднання «Самопоміч» – 32 мільйони гривень, з яких 14 – це кошти за дотримання передбаченого законодавством гендерного принципу. Опозиційний блок у 3-му кварталі 2019 року з державного бюджету матиме майже 31 мільйон гривень. На діяльність радикальної партії Олега Ляшка буде виділено 12 мільйонів гривень, «Батьківщина» отримає трохи більше 9. Раніше право на фінансування отримали партії, які на парламентських виборах 2014 році набрали щонайменше 5% голосів виборців. З цього року гроші з бюджету будуть отримувати партії, які подолали 2% бар'єр. Це політсили «Слуга народу», «Опозиційна платформа «За життя», «Батьківщина», «Європейська солідарність», «Голос», Радикальна партія Олега Ляшка, «Сила і честь», «Опозиційний блок», «Українська стратегія Гройсмана», «Партія Шарія» та «Свобода». Нагадаємо, 8 жовтня 2015 року Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо запобігання протидії політичній корупції, який встановив державне фінансування політичних партій з 1 липня 2016 року. Загалом у 2019 році НАЗК має розподілити між парламентськими політичними партіями понад 565 мільйонів гривень. Майже 900 законопроєктів розглянув Комітет з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності за 5 років. Таким чином, Верховній Раді 8-го скликання вдалося ухвалити 88 законів. Більшість документів стосуються реформування органів внутрішніх справ, створення Національної поліції України, реформування органів прокуратури, створення Державного бюро розслідування, також вдосконалення кримінального законодавства. Ще 14 проєктів закону очікують другого читання у новому парламенті 9-го скликання. Своїх наступників обранці 8-го скликання закликають законодавчо врегулювати приватну детективну діяльність та забезпечити створення бюро фінансових розслідувань. Загалом основні зусилля комітету були спрямовані на законодавче забезпечення реформ правоохоронної системи.
Перше засідання Верховної Ради 9-го скликання відкриватиме 78-річний депутат Юлій Йоффе. Він обирався за списком опозиційної платформи «За життя». Згідно з Конституцією України, перше засідання має провести найстарший за віком політик. Про це в ефірі телеканалу «Рада» заявив народний депутат України першого скликання Володимир Крижанівський. За його словами, готуватиме новообраних парламентарів до дня складання присяги спеціальна підготовча група. Її перше засідання проведе голова Верховної Ради 8-го скликання Андрій Парубій не пізніше, ніж через 10 днів після офіційного оприлюднення результатів виборів. Вони повинні вирішити, позафракційні, ті, хто не був обраний по спискам, вони повинні вирішити перше. Деякі з них, хоча були мажоритарниками, але їх висувала та політична сила, яка з тих політичних сил, які створили фракцію. Вони можуть війти в цю фракцію, а можуть не входити. Якщо вони мажоритарники, це їх не зобов'язує входити. Захочуть – війдуть, не захочуть – захочуть – вийдуть. Остаточні результати позачергових парламентських виборів ЦВК оприлюднить до 5 серпня. Після їх оголошення апарат Верховної Ради надійшле новообраним народним депутатам відповідні організаційні документи. Паралельно у цей час парламентарі подадуть до ЦВК папери для їхньої реєстрації задля отримання мандату. Це заяви про звільнення з попередньої роботи чи позбавлення від іншого представницького посвідчення, ще не сумісне з роботою народним депутатом. Після перевірки Центр виборчком видає тимчасове посвідчення парламентаря. Не пізніше, ніж на 30-й день після оприлюднення результатів виборів, Верховна Рада 9-го скликання збирається на першу сесію та урочисте засідання. Там голова попереднього парламенту приводить народних депутатів до присяги. Попередній голова розповідає, що зробило попереднє скликання. Він має сказати, там, скільки розглянуто, скільки було, ну, свої успіхи і, можливо, не успіхи. Ну і головне, він, зокрема, розповість про те, що певні, вони залишили цьому скликанні певні законопроекти. Новообрані народні депутати після складення присяги офіційно отримують депутатські мандати 9-го скликання, посвідчення обранців та нагрудні знаки, а з ними й нові повноваження та обов'язки. Як очікується, 24 серпня, у День Незалежності, може відбутися перше засідання Верховної Ради 9-го скликання. Запровадження ринку землі до кінця 2019 року анонсував заступник керівника Офісу президента Олексій Гончарук. Він повідомив, що парламентська коаліція працюватиме над скасуванням мораторію на продаж сільськогосподарських земель та ухваленням дієвого ринку наділів. Наразі із цього питання команда президента Володимира Зеленського проводить переговори зі Світовим банком. Найбільш радикальна модель скасування мораторію призведе до прискорення економічного зростання України на 3% на рік. Менш ґрунтовна – на 0,5%, заявив Олексій Гончарук. Нагадаємо, заборона на продаж земель була запроваджена в Україні ще в 2001 році, аби, зокрема, забезпечити нормативне врегулювання земельних відносин. З того часу Верховна Рада регулярно продовжувала мораторій. Чинна заборона діятиме до 1 січня 2020 року. Акредитація ЗМІ у Верховній Раді стартує від завтра. Прес-служба парламенту запрошує представників засобів масової інформації подавати документи для отримання дозволу на висвітлення діяльності новообраної Ради 9-го скликання. Пакет документів необхідно подавати до прес-служби апарату Верховної Ради на ім'я керівника. В поданні на акредитацію має бути зазначено назва ЗМІ, дата та номер державної реєстрації, адреса редакції та електронної пошти. Також необхідно вказати прізвище журналіста та технічного працівника та контактний номер телефону. До подання додаються копії посвідчень і дві фотографії 3х4. Отримати картки акредитації можна за адресою вулиця Садова 3А, кабінет 1111, особисто або за довіреністю, оформлену на бланку ЗМІ. Нагадаємо, під час роботи Верховної Ради 8-го скликання у парламенті працювало понад 5 тисяч журналістів. Деякі з них були позбавлені акредитації рішенням Комітету з питань свободи слова та інформаційної політики через те, що вони не висвітлювали діяльність Верховної Ради України.
Як не зірвати голос та вберегти здоров'я? Виконуюча обов'язки профільного міністра Уляна Супрун дала кілька порад майбутнім депутатам. За її словами, невдовзі парламентарі 9-го скликання складуть присягу і почнуть багато на стрес роботу. Насамперед, урядовець порадила піклуватись про власне здоров'я. Зокрема, збалансовано харчуватись, відмовитись від куріння, звести споживання алкоголю до мінімуму, регулярно відвідувати сімейного лікаря та вчасно вакцинуватись. Пройти щеплення від грипу слід з початком сесії, адже велике скупчення людей сприяє поширенню вірусу. З цією ж метою необхідно часто мити руки, так як через рукопотискання передаються гепатит А, вірус грипу, ОРВІ та кишкова паличка. Порадила Уляна Супрун майбутнім депутатам і фізичні навантаження. Тривале сидіння шкодить здоров'ю. Воно змінює поставу, погіршує кровообіг у малому тазу і ногах, зводить на нівець енерговитрати і призводить до набору ваги. Тому у кулуарах і комітетах робіть присідання, відтискання, планки, виходьте на пробіжку в Маріїнський парк, а не стійте чи знову сидіть. Представницям прекрасної статі виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я рекомендує відмовитись від підборів, адже незручне взуття збільшує ризик травми ніг, послаблення сухожиль, деформує стопу та шкодить кровообігу і працездатності. Бережно ставитись народні депутати мають і до голосових зв'язок. Вберегти горло від болю допоможуть регулярні вокальні вправи, розігрів та тренування дихання. В разі зриву голосу важливо не говорити шепотом, уникати алкоголю і кофеїну і пити достатньо води та чаю. Серед інших порад новообраним депутатам – дотримання правил дорожнього руху, здоровий сон та зосередження на роботі. За словами Уляни Супрун, недотримання рекомендацій може призвести до вигорання. Це стан хронічного стресу і розчарування, коли багато роботи не приносить належних результатів, винагороди, визнання чи змін. Воно проявляється психічно і фізично та збільшує ризик хронічних хвороб та депресії, а також байдужого ставлення до роботи.